Казки про калюшку. Автор Володимир Грановський. Казка третя. Калюшка та Хлюб. А якось у калюшці оселився Хлюб. Спершу був обережним, нічим себе не виказував. Хлюпався зрідка, негучно, підлаштовуючись під ігри карасика, купання птахів або плескіт дрібної хвилі. Уночі стихав. Чи то спав разом з калюшкою, чи то дослухався до ночі, але згодом Хлюб посміливішав. Тихим літнім полуднем калюшку розбудив гучний хлюпіт. По воді розбігалися кола, немов хтось камінь жбурнув. Жук-плавунець сховався в нірку. Карасик злякано визирав з очеретяних заростей. Але каменю на дні не було. Усе це скидалося дивним. Людей поблизу також не видко. Про їхню появу відразу ж попереджали птахи. Звірі й пташки камінням не кидаються. Траплялося, щоправда, ворони-роззяви кидали у воду волоські горіхи. Калюшка акуратно випліскувала їх на бережок. Їй ні до чого, а комусь корм. Але зараз і горіх не плавав, а кола на воді були. Спочатку Хлюб бешкетував тільки вдень. То не давав подрімати калюшці, то лякав карасика та плавунця, то заважав птахам спокійно пити водичку. Пташиний водопій зовсім спорожнів. Родина трясогусок, що жила в дуплі старої верби, навіть переселилася до спокійнішого місця. Калюшка засумувала без пташиного щебету. Ніхто не розповідав їй свіжі новини, не попереджав про наближення людей. Карасик скучив за смаколиками, якими частували добрі пташки. Сміття, яке наносив пустун вітерець, а охайна калюшка випліскувала на берег, прибирати було нікому. Що далі, то більше. Хлюб турбував усіх уже й уночі. Чи то спати йому зовсім не хотілося, чи то характер у нього був такий капусний. Але хлюпався він все частіше і все голосніше. Восени взагалі погода не тішить. То дощ ліє, то вітер здійметься. Тільки-но день видасться тихий і спокійний, Хлюб уже тутенький. Калюшка тепер зрозуміла, який гість у неї оселився. Знайомий дощик розповів, що Хлюб мешкає в кожній великій водоймі. Особливо любить він кепкувати над рибалками. То хлюпає, наче риба в ставку, де її зроду не було. Сидить рибалка годинами, сподіваючись на вилов, а Хлюб лишень дратує його. А то заходиться рибу розполохувати на світанку, коли тільки клювання, і тоді вже точно нічого не впіймаєш. Але у великому ставку або в річці на Хлюпа ніхто великої уваги не звертає. Там і без нього є кому галасувати і хлюпатися. А маленькій калюшці що робити? І як позбутися небажаного гостя, на жаль, ніхто не знав. Калюшка змучилася. Навіть вода в ній стала не такою прозорою. Вона вже не так старанно прибирала сміття. Все рідше гралася з карасиком і з острахом зустрічала спокійні дні. Бралося до зими. Калюшку раз у раз засипало осіннім листям. І мимоволі доводилося займатися прибиранням. Хлюб і тут примудрявся нашкодити. Ледве калюшка згорне листя в кубку, щоб на берег винести. Він як хлюпнеться в саму середину і збирай все знову. Одного разу вночі калюшка почулася трохи незвично. Якось лоскітно, але не так, як при дощику. Настав ранок, ясний, трохи морозяний. На поверхні плавали прозорі променисті зірочки, крижинки. Їх ставало все більше. Хлюб, звичайно ж, не міг залишитися осторонь. Він хлюпався,
намагаючись поцілити в крижинки, та подрібнював їх на маленькі уламки. Так тривало цілісінький день. І навіть уночі Хлюб не вгамовувався. Нарешті знесилена калюшка поринула в неспокійний сон. А вранці? Вранці вона зачарувалася дивовижною тишею і спокоєм, давно забутими, але начебто знайомими. Вона знову заснула, безтурботно і солодко. Невідомо, як довго спала калюшка. Прокинулася вона від яскравих променів весняного сонця. На її поверхні знову плавали крижинки, але вже не променисті, а круглі. Вони танули просто на очах. Навкруги щебетали птахи, і гніздо трясогузок в дуплі верби, схоже, вже не порожніло. Сміття на березі не було, і калюшка дуже зраділа. Життя прекрасне! Але раптовий хлюпіт змусив калюшку злякано здригнутися. Невже знову Хлюб? Вона встигла забути про нього, як про страшний сон. Та на воді плавав, погойдуючись, торішній горіх, якого впустила роззява ворона. Хлюб так і не з'явився. Ні цього дня, ні наступного. А знайомий вітерець, що нагодився за кілька днів, розповів, що Хлюб забрався геть, як тільки калюшка вкрилася льодом. Мабуть, полетів туди, де не буває морозів. І мусимо визнати, калюшка за ним ані трохи не сумувала. Ну, хіба зовсім трішечки. Далі буде. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!